10 жовтня в одному із супермаркетів мережі «Алма» відбувся осінній розіграш подарунків. Головним призом став телевізор у 43 дюйми для затишних вечорів. Усе, що потрібно було зробити, це придбати 2 одиниці продукції однієї із торгових марок, написати на звороті чека свої дані, кинути його у скриньку та бути присутнім на самому розіграші.